Усім привіт! В моїх руках бюджетний, супербюджетний, точніше, смартфон від компанії Humidigi під назвою G9. Все, що з технічної точки зору потрібно про нього основне знати, це те, що в ньому немає NFC, але при цьому ціна його на старті продажів на AliExpress була менше $90. Той самий старт продажів на AliExpress уже минув, бо я отримав смартфон доволі пізно. Але посилання на AliExpress я в описі залишаю, можливо, когось із вас це і зацікавить. Значить, перше, про що ми поговоримо, це, звичайно ж, про комплектацію. В комплектації мене порадував такий чохол, він у нас не прозорий, він у нас матовий. Тут у нас інструкція, зарядний пристрій, кабель, ну і скріпочка. Все максимально стандартно. Щодо потужності зарядного пристрою, то я вам скажу, що це нормально для бюджетного сегменту. Тут ми маємо 20 Вт. Ну, а тепер беремо в руки смартфон і трошки пройдемось по ньому. Перше, що хочу відмітити, нормальний, адекватний рівень збірки. Що я маю на увазі? По-перше, ніяких люфтів позаду. Інколи на деяких смартфонах буває, коли тут протискаєш пальцем, і воно прогинається, корпус. Тут такого немає, тут все досить класно зібрано. Кнопки. Вони не видають жодних зайвих звуків. Тут все класно, все тихенько. Отак робите, нічого не трясеться у вас, ні слот для сім-карт, ні кнопки. Це круто. Слот для сім-карт, до речі. Їх тут може бути дві, або одна сімка і картка пам'яті. Зверху маємо роз'єм для навушників, знизу маємо динамік, тайп-сішку і мікрофон для розмов. Товщина смартфону близько 8 мм. Вага 190 грамів. Звичайні, абсолютно класичні стандартні цифри, нічого особливого. Щодо задньої панелі, щодо дизайну саме. От мені найбільше нагадує цей смартфон Xiaomi Redmi Note 13, можливо, вам також. І це не сказати, що погано, це нормально. Дві камери у нас дуже сильно випирають над корпусом, тому чохол, звичайно ж, треба, бо будете їх дряпати, коли будете класти смартфон. А в цілому, по відчуттям, я вам скажу, що абсолютно достойний варіант. Я чомусь очікував трошки гіршого, але отримав дуже непогану збірку, прикольний дизайн, кнопки, які не видають жодних зайвих звуків, тому за дизайн, звичайно ж, п'ятірочка. Цей смартфон, до речі, може бути в чорному кольорі, або от такому от зеленому, як на огляді. Ну а те, що фронтальна камера у нас в каплевидному вирізі, це, звичайно ж, не дуже круто, але як для бюджетки, нормально. А от чим мене особисто ця модель зацікавила, так це процесором Unisoc T765. Тому що як для мене, так і я думаю для більшості із вас, це новий чіп, про який варто сказати декілька слів. Так, Humidigi G9 це один з перших смартфонів, який отримав цей процесор. І щоб ви розуміли приблизно його продуктивність, вона трошечки нижча, ніж у Helio G99. Процесор в смартфоні виробляється за 6-нанометровим техпроцесом. Він має 5G модем, але застарілу пам'ять підтримує. LPDDR4X оперативку і постійну пам'ять UFS 2.2. Але враховуючи ціну смартфону, це нормально. Тож, що новий процесор дав цьому смартфону? Ну, по-перше, відчувається те, що смартфон працює швидко, відчувається, що це не якийсь там MT8788 чи Unisoc T616, відчувається, що це більш новий процесор і потужності, повірте, йому вистачає. А ось вам результати тротлінг-тесту. Як бачите, смартфон практично не втрачає своєї робочої частоти, а це означає, що смартфон з відводом тепла справляється більш ніж класно. Тому можна грати, можна користуватись будь-чим дуже довго, нічого глючити у вас не буде. Те, що мене здивувало, те, що тут FM-радіо працює без навушників. Можливо, ця штука мало кому треба, але вона тут є і вона тут працює. Навіть в квартирі в мене, до речі, одна радіостанція ловить, ось ця якраз, яку ви бачите. В цьому смартфоні, на жаль, немає NFC, і скоріш за все, якщо ви сучасний користувач, який звик користуватись вже NFC, навіть в бюджетних смартфонах, то цей смартфон точно не для вас. Але якщо NFC для вас взагалі не принципово, тому, звичайно ж, можете брати. Смартфон працює у нас на 14-му Андроїді, має 6 ГБ оперативки, має 128 ГБ постійної пам'яті, нормальні базові характеристики, як для супербюджетного смартфону. Щодо акумулятору, 5000 мАч, наче на папері і непогано. А що по факту? По факту я вам скажу, що так, смартфону дійсно в режимі звичайного користування вам вистачить на весь робочий день, 100%. Наприклад, в режимі перегляду відео ми можемо всього-навсього 8 годин його дивитись. Це показник дуже невеликий, я так скажу. Практично всі китайські смартфони плюс-мінус так його і відтворюють. Щодо динаміку, то він має абсолютно стандартне звучання, скажімо так, звичайне китайське звучання бюджетного смартфону. Вмикати ми його не будемо, а от щодо ігор, то цей смартфон навіть щось нам може показати. Це у нас Asphalt 9, демонструвати я його буду на середніх налаштуваннях графіки, і варто зазначити, ще забігаючи наперед, що дисплей тут має частоту оновлення 90 Гц. І от саме завдяки цьому, для багатьох сучасних ігор, цей смартфон дійсно може стати, ну як мінімум, таким, знаєте, самим бюджетним варіантом для того, щоб комфортно грати в сучасні ігри. Великих просадок по кадрах я тут не помітив, грається абсолютно нормально, ніяких фрізів тут серйозних немає. Так що скажу так, смартфон, як за ціну в $90, яка була на старті продажів, навіть трішки менше, я думаю, більш ніж задовільнить потреби користувача цього смартфону.
Можливо, трохи перебільшено говорити про те, що цей смартфон точно підійде вам для ігор, бо ж для ігор треба не тільки процесор, а ще й гарний дисплей. І дисплей тут, по суті, дуже простенький. З однієї сторони, але з іншої сторони 90 Гц частота оновлення. Так, хоч дисплей тут і простенький, проте за рахунок швидкого процесору і 90 Гц, швидкість роботи в цілому системи відчувається як на дуже непоганому рівні. І давайте відразу, я вам скажу чесно і відверто, ви повинні розуміти, що смартфон, який коштує менше 100 доларів, він просто ну ніяк не може мати суперкруту матрицю. Якщо це, звичайно, не Blackview Shark 8. Ну, але не про це зараз. Тут у нас 90 Гц, 6,75 дюймів діагональ і HD плюс роздільна здатність. Я спочатку здивувався, тому що якщо ви отак дивитесь просто на робочий стіл, на менюшку клацаєте, ви навряд чи зрозумієте, що це саме HD плюс, а не Full HD. Тобто дисплей по факту нормальний, от щодо щільності пікселів в мене особливих претензій немає. Ви побачите хоч щось на цьому дисплеї, що воно може щось не так, якщо ви розбираєтесь в цьому. Це коли ви будете дивитись відео, причому розтягнуте на весь екран. В такому випадку, ну, можливо, ви щось та й помітите. Але я вам скажу, що далеко не всі це будуть помічати. Щодо кутів огляду, то, звичайно ж, вони не максимальні, зображення, бачите, у нас трошечки темніє під кутами. Це хоч і IPS-матриця, але одна із самих-самих бюджетних, тому не варто розраховувати, що екран у вас буде прям як від топового айфону чи Самсунгу. Тут, звичайно ж, все не так. Але якщо під прямим кутом так нормально дивитись, чи грати в гру, чи щось робити, мені, в принципі, і кольоропередачі вистачає, яскравості, до речі, яскравість 450 ніт, і це, скажімо так, ну, впритик-впритик, щоб користуватись комфортно на дворі. Хотілося б навіть трішечки більше. Комусь вистачить, комусь не вистачить. Також у нас є налаштування кольорів. Можна поставити збільшену контрастність, але в даному випадку, ну, зображення прям дуже контрастне стає. Я це прям відчуваю очима, і мені це не дуже подобається. Краще поставити базову. Також ви можете підлаштувати трошечки якусь кольорову гаму. Трошечки холодніше, трошечки тепліше зробити. Бачите, виробник нам це дозволяє. Єдиний такий важливий недолік, який я знайшов, принаймні для себе, це регулювання яскравості. От дивіться, стоїть у нас максимальна яскравість, ми хочемо трішечки її зменшити, а вона дуже сильно зменшується, якщо ви помітили. Ну прям дуже темно стало. Це при чому, що я майже не рухав цей повзунок. Коротше, отут, от в цьому, в цій от межі, дуже різке регулювання яскравості. Причому, дивіться, ставлю на половину, і вам уже практично нічого не видно. По-моєму, це трошки треба пофіксити виробнику. Ну, але якщо до цього не придиратись, то, в принципі, екран нормальний, яскравості достатньо, 4 із 5 можна ставити. А з рахуванням ціни, напевно, 4 з плюсом із 5. 50-мегапіксельна камера цього смартфону знімає доволі просто. Вона, звичайно ж, замилює об'єкти, які знаходяться трішечки далі, ніж 2-3 метри, якщо ви знімаєте. Якщо говорити про відеозйомку, тут взагалі все має бути очевидно. Проте, здивував сам факт наявності 4К запису відео. При цьому смартфон отримав ще й 2-мегапіксельну макрокамеру. Зрозуміло, яка там якість, але сам факт, вона тут є. Котре повторюсь, але все ж повторюсь. Це бюджетний смартфон, тому ви маєте розуміти, що шедеврів ви тут ну точно не отримаєте. Найбільше мене здивувало реально те, що тут в налаштуваннях було 4К зйомка. 4К. Але я вам скажу, що наскільки малий бітрейт, наскільки поганенька якість, що в принципі немає сенсу ці 4К взагалі ставити. Що стосується стабілізації, важливий момент. Вона у нас присутня, зараз знайду, ось фіксація відео. Але коли ви вмикаєте цю фіксацію відео, подивіться, яка дьоргана картинка. У нас в такому режимі 19,5 кадрів на секунду пише смартфон. Щоб ви розуміли, це ну от дьоргана картинка така й буде, як воно у вас показується. Тому стабілізацію відео на даній прошивці, на даний момент, її, звичайно ж, потрібно вимикати. Можливо, її допилять, а можливо, як завжди буває, просто приберуть з налаштувань, щоб вона, як то кажуть, не муляла вам очі. Щодо основної камери 50 мегапікселів, я вам скажу, вона більш ніж очікувана для мене. Тому що коли я роблю знімки якогось об'єкта, який плюс-мінус близько і гарне освітлення, то, скажімо так, якщо не сильно зумити, от ви сфоткали руку, якщо не зумити до такого зображення, то ніякого мила ви не побачите, все буде нормально. Але якщо хоча б два з половиною рази збільшите зображення, то ви все прекрасно зрозумієте. Зараз приклади фото, відео я вам покажу. Порадувало те, що є у нас в базовому стандартному лаунчері тут панорама. Зайдемо зараз в додаткові налаштування. Портрет, до речі, також є. Тут у нас є макрозйомка. Окрема 2-мегапіксельна камера для режиму макро. Це не знаю, для кого потрібна ця штука, але зрозуміло, що якість тут не супер-пупер, але макрокамера присутня. Ну і фронталка. Фронталка у нас дуже-дуже контрастні зображення робить. Я не знаю, як це можна було так зробити, таку програмну оптимізацію. Подивитись на селфі, яке я вам зараз покажу, і ви все зрозумієте. Дуже-дуже насичене. Ну, що вам сказати, звичайний бюджетний смартфон, в принципі, отримуєте те, що і плюс-мінус очікуєте, менше 100 доларів. Ну, блін, що тут від нього хотіти?
Так, ну тепер приклад запису відео. Давайте подивимось, як ця штука працює з вимкненою стабілізацією. Якось дуже дергається. Так, а так буде у нас без стабілізації. З одного боку, у нас смартфон, який пише 4К відео, який має непоганий процесор і ціну менше 100 доларів на старті продажів. З іншого боку, працює це все, звичайно ж, відповідно до цієї самої ціни. На магію тут розраховувати точно не варто. Ну а із приємних моментів це, звичайно, швидкість роботи смартфону завдяки процесору Unisoc T765. Швидкість роботи на висоті, навіть в ігри можна пограти. Якщо ж у вас є бажання щось сказати або запитати щодо цього смартфону, коментарі відкриті, будь ласка. В мене ж на цьому все. Підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бувайте!